This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Ukrainian Wave, is paid for by Maria and Mikhailo Klimchak and guests. Українська хвиля. Це моє ім'я, все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані. Серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо. Все буде добре, многі знаєш ти, знаю я. Тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я. Україна, це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак. Добрий вечір, пані і панове. Ви слухаєте «Українську хвилю». Перед мікрофоном у студії Марія Михайло Климчаки. Так, ми усі мріємо перемогу і віримо, що все буде добре, інакше ніяк. І віримо в перемогу. Але наразі моя, ваша Україна у вогні. Так багато розтрощених, розбитих домівок, повністю знищених міст і сіл. І так багато горя, і так багато смерті. Діти, що лишились сиротами, батьки, що стали бездітними, літні люди, що водночас стали самотніми, а ще вчора тішилися великою родиною. Чи можна пробачити тих, хто приніс на мою, на вашу землю смерть? Чи можна колись навіть потиснути руку їхнім дітям? Ми дивимося один на одного через завісу полум'я, крізь чорну палену диму, через вирви і прірву, що розверглись їхнім ненаситним бажанням нищити і убивати. Ми аборигени своєї землі, і вони прийшли зайде. Ми боронимо своє, вони нищать наше. Про таких сказано, краще б оділи їм жорна на шию і втопили в морі. Тоді б люди і увесь світ, що звик до спокою, змогли б жити мирно, щасливо і в любові. В любові, а яка любов може бути у ката і вбивці? І їм назва московити, а їх країні Росія. А ми пересилимо їх кров'ю і потом, великою звитягою, але пересилимо. І стане в Україні стишено, і буде радість і плач одночасно. Тому оберігаємо кожну хвилину нашого життя, бо це найвища цінність, дарована нам Богом. І хто знає, скільки ще тих хвилин у нас залишилося, тому не нехтуємо можливістю побачитися з другом, з рідними, з чимось таким, про що мріяли, і що до сьогодні не сталося.
Живімо, щоб відчути в собі силу любові. Зрештою, навчимося бути щасливими. Ви слухайте українську хвилю. І хай намріяна перемога станеться вже сьогодні вночі, вже завтра. І все буде добре, інакше ніяк. Ви слухайте українську хвилю. На календарі 21 січня, 21 день року. До кінця 2024 залишається 345 днів. Свої імена на сьогодні відзначають Агнія, Анастасій, Валеріан, Євгенія і Максим. Вітаємо всіх іменинників. А зараз про події. У 1506 році за розпорядженням папи Римського Юлія II утворюється армія Ватикану – Швейцарська гвардія. Червоні мундири гвардійців розроблені під керівництвом самого Рафаеля. Вважається найстарішою армією на планеті, хоча й нараховує в своїх лавах усього 80-90 осіб. У 1605 році сталася поразка військ Лжедмитрія від московських царських військ і його відступ до Путивля. 1796 рік. Едвард Дженнер відкрив метод вакцинування від віспи. 1840 рік. Француз Дюмон Дюрвіль на вітрильнику астролябії відкрив нову південну землю Антарктиду, який дав ім'я своєї дружини земля Аделі. 1846 рік. У цей рік було видруковано перший номер англійської газети «London Daily News». 1899 рік. Німецька компанія «Адам Опель», яку брати Опелі заснували для виробництва швейних машин, розпочала виробництво автомобілів. 1911 рік. Відбулося перше автомобільне раллі в Монте-Карло. У 1919 році на Конгресі угорських русинів у Хусті делегати Закарпаття ухвалили воз'єднати Закарпатську Україну з Соборною Україною. У 1919 році, 21 січня також, революційний парламент Ірландії прийняв Ірландську декларацію незалежності. У 1922 році у швейцарському містечку Мюрен проходять перші гірськолижні змагання зі слаломом. 1947 рік. Після відставки Джеймса Бірнса новим державним секретарем Сполучених Штатів Америки став генерал Джордж Маршалл, що означало перехід від політики терпимості до політики стримування комунізму. У 1952 році італійські вчені оголосили, що Пізанська вежа повинна впасти в 2151 році. 1954 рік у Гротоні, що в штаті Коннектикут, спущений на воду перший підводний човен з ядерним реактором Наутілус. 1959 рік. У цей рік було утворено Європейський суд з прав людини, метою якого є здійснення контролю за дотримуванням прав і свобод людини та громадянина, закріплених в Європейській конвенції з прав людини. У 1968 році відбулась одна з наймасштабніших битв у ході В'єтнамської війни між Народною армією В'єтнаму та Корпусом морської піхоти Сполучених Штатів Америки за військову базу Хесань. У 1978 році Олекса Гірник вчинив самоспалення біля могили Тараса Шевченка на знак протесту проти русифікації України. І 1990 рік. Близько 3 мільйонів українців взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківську, Львівську область і Київ у переддень Злуки. І в 2001 році Пол Маккартні став першим музикантом, сукупна вартість майна якого перевищила 1 мільярд доларів. Ну, тепер про тих, хто народився 21 січня. У 1815 році народився Горейс Уеллс, американський стоматолог. Він перший застосував медичну анестезію. У 1848 році народився Август Стрінберг, шведський письменник, прозаїк, драматург і живописець, основоположник сучасної шведської літератури і сучасного театру. У 1881 році народився Степан Чернецький, поет, автор слів пісні гімну «Ой, у лузі червона калина». Він був режисером Львівського театру «Руська бесіда» і написав історію українського театру в Галичині. У 1905 році народився Крістіан Діор, французький модельєр-дизайнер, кутюр'є. У 1915 році народився Михайло Опаренко, український льотчик Королівських військово-повітряних сил Великої Британії часів Другої світової війни,
А у 1924-му народився Бенні Гілл, британський комік, автор та ведучий відомої у всьому світі програми «Шоу Бенні Гілла». У 1941 рік народився Пласідо Домінго, іспанський оперний співак і актор. За час своїх виступів він виконав 128 оперних партій на сцені та в студії. І в 1957 році народилась Джина Дейвіс, американська акторка, лауреатка Оскара. Вона зіграла у таких фільмах, як «Туці», «Тельма і Луїза», а також «Випадковий турист». І в 1922 році народився Олег Адамовський, офіцер Збройних сил України, учасник російсько-української війни, що загинув під час російського вторгнення в Україну у 2022 році. Посмертно він став героєм України. І помер в 1789 році. Помер Поль Анрі Гольбах, французький філософ, німецького походження, письменник, просвітитель і енциклопедист. У 1803 році помер Кирило Розумовський, останній гетьман війська Запорізького, представник козацького роду Розумовський, граф Російської імперії, генерал-фельдмаршал, президент Російської академії наук. У 1919 році помер Михайло Туган Барановський, український економіст. У 1938 році помер Жорж Мельєс, французький підприємець, режисер, один з засновників світового кінематографа. У 1950 році помер Джордж Орвел, англійський письменник і публіцист, відомий за політичну алегорію «Колгосп тварин» і роман «Антиутопію», 1984 рік. У 2002 році помер Іван Карабець, український композитор. Це була сторінка історичного календаря. Ну, а у 1980, можливо, 5-му, 6-му, можливо, 8-му році, підійшовши до віконечка у кредитівці «Самопоміч», молода жінка сказала до молодого клерка: «Перевірте, як там мій баланс». Хлопець подивився на клієнтку і каже до неї: «Та ви ніби добре стоїте, не падаєте?» І, всміхнувшись, від того часу зрозумів, що фінансово українці повинні добре стояти, тобто не балансувати, мати хороший баланс. І він вирішив, раз таке має бути, присвятити свою справу фінансуванню і працювати з фінансами в українській кредитній спілці «Самопоміч». Це був Богдан Ватраль. І саме цим спогадом він сьогодні поділився із великою аудиторією людей, які відзначали 107-му річницю від проголошення акту злуки у українському культурному осередку. Отож, нашим головним спонсором, довголітнім спонсором є кредитівка «Самопоміч», щоб всі ми міцно стояли на ногах. Кредитівка «Самопоміч» – це ваша фінансова вигода. Пріоритет кредитівки «Самопоміч» саме в цьому. Ми переконані, що обслуговування рахунку не повинно бути обтяжливим, тому ми не знімаємо жодних щомісячних платежів за обслуговування рахунку, комісій та овердрафт, комісії за недостатню кількість коштів на рахунку, вхідні свіфт, перекази чи за зупинення платежів онлайн. Про це повідомляють з кредитівки «Самопоміч». Тож отримайте перші три money order, cashier check на місяць без додаткових комісій. Уявіть, скільки ви можете заощадити з кредитівкою «Самопоміч» порівняно з іншими фінансовими установами. За додаткову інформацію дзвоніть за телефоном 1-888-222-85-71 або відвідайте веб-сайт selferlines.com. Кредитівка «Самопоміч» Federally Insured by NCUA. І ще одне повідомлення від кредитівки. Шановні радіослухачі, переїзд до нової країни – великий крок. Хочете отримати іпотеку, але американська банківська система і обмежена кредитна історія вас лякають? Кредитівці «Самопоміч» знають, як вам допомогти. Отримайте свою власну іпотеку завдяки унікальній програмі, спеціально створеній для вас. Запишіться на консультацію зі спеціалістами вже сьогодні. Дзвоніть за номером телефону 888-222-85-71 або ж зайдіть на сайт selferlines.com. Кредитівка «Самопоміч» – ваш фінансовий партнер, на якого можна покластися. Кредитівка «Самопоміч» – Equal Housing Lender. Коли горе приходить у дім, близькі родичі переживають величезну тугу.
У такі хвилини вірним помічником стає похоронний дім «Музика Funeral Home». А співробітники допоможуть швидко і якісно організувати похорон, провести покійного в останню дорогу з усіма почестями. Фахівці дадуть відповідь на всі питання і допоможуть порадою, поділяться своїм досвідом, підкажуть, які документи підготувати, в якому місці організувати поминки, як замовити місце на цвинтарі. Ви знаєте про те, що найстарший український дім ритуальних і похоронних послуг як родинний бізнес заснований у Чикаго ще в 1915 році і донині обслуговує нашу громаду. Це «Музика Funeral Home». Адреса 2157 West Chicago Avenue, телефон 773-278-7767. І ще одне повідомлення від наших спонсорів. Юрій Мельник, ваш лікар у центрі українського села. Адреса офісу лікаря Юрія Мельника – 2323 West Chicago Avenue. Юрій Мельник – родинний лікар вищої кваліфікації. У офісі лікаря Юрія Мельника проводиться діагностика і лікування внутрішніх хвороб, дитячі захворювання, шкірні хвороби, гінекологічні проблеми, захворювання простати, травми та хірургічні пошкодження, видалення папілом, бородавок, мозолів, а також захворювання ніг і нігтів. Телефон до офісу лікаря Юрія Мельника 773-276-8600. У офісі лікаря Юрія Мельника проводяться усі лабораторні аналізи крові на анемію, цукор, роботи печінки, нирок, простати, венеричні хвороби, виразкову хворобу шлунку, холестерол. Офіс працює 6 днів на тиждень. Також у цьому ж офісі ви пройдете фізіотерапевтичне лікування, реабілітацію, медогляди для школи, спорту і роботи, імунізацію для дітей, медогляд для професійних водіїв CDL, а також медогляд для працівників з азбестом. До уваги наших слухачів, у цьому ж офісі приймає лікар Ольга Салецька. Вона спеціалізується в галузі дієтології, тому надзвичайно важливо знати, що саме правильно підібрана дієта є основою лікування більшості хворіб. Також доктор Салецька є лікаром-педіатром, проводить гінекологічні обстеження. Телефонуйте 773-276-8620. Мене часто запитують про податки в Америці. Скільки з мене вираховують із заробітної плати? Або чому податки на нерухомість зростають у арифметичній прогресії? Я не знаю відповіді на усі ці запитання, тому рекомендую вам бухгалтерську податкову фірму «Ганкевич & Associates». Вам допоможуть тут заповнити податкову декларацію. Ознайомлюсь з новими правилами, які часто змінюються, усе підрахують. А якщо вам потрібен професійний бухгалтер, то вам також сюди, у фірму, яка знає свою справу, так багатолітній досвід, помножений на професійність, я гарантую успіху вашого бізнесу. Бухгалтерія плюс податки – це Ганкевич & Associates. Телефон для довідок – 773-772-6131. Адреса 941 Northwestern Avenue. Тут розмовляють українською мовою, працюють 6 днів на тиждень, вихідний у неділю. Ви слухаєте радіо «Українська хвиля». Ми вдячні усім нашим спонсорам, які упродовж багатьох років підтримують нашу програму. В час нестабільності та невизначеності корпорація «Міст» продовжує працювати для вас у звичайному режимі. Як і завжди, ми здійснюємо доставку посилок, грошових переказів, продуктових наборів та речей першої необхідності для ваших рідних та близьких в Україні. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону 1 800 361 7345. Пам'ятаємо, ми сильні, коли ми разом. Увага! Повідомляємо! Головний офіс «Міст Карпати» переїхав на нову адресу 6725 West Belmont Avenue, Чикаго. Телефон незмінний 773-489-92-25. Питання міграції та легалізації, з'єднання родини, політичного притулку, статусу легальних віз вирішується на високому професійному рівні українським адвокатом Михайлом Клишем. Ваші шанси отримати право міграції до Канади підтвердяться через Михайла Клиша. Усі консультації українською мовою. Адвокат Михайло Клиш має великий досвід роботи в імміграційних судах. А якщо ваші справи вимагають доброго адвоката, то ним є Михайло Клиш. Усі питання робочих, студентських віз, купівлі та продажі нерухомості, заповітів, юридичні питання ведення бізнесу, скарги на роботодавця через адвокатську фірму Михайла Клиша. Телефон 312-357-1750. Адреса 33 North Dearborn Street, кімната 1300.
Шановні слухачі, Асоціація «Самопоміч» допомагає сім'ям з заявами на різні види допомоги, включаючи грошову допомогу, кошти на продукти та медичне страхування по програмі Medicaid. Крім того, ми допомагаємо в процесі отримання дозволу на роботу та заяви на номер соціального страхування. Ми також допомагаємо з заповненням заяв на одноразові гранти для сімей іммігрантів. Наша мета – зробити процес заявок якнайпростішим. Якщо у вас є будь-які питання, телефонуйте нам за номером 773-692-1010. 773-692-1010. Всі послуги є безкоштовними. Українська хвиля. Ви знаєте про те, що Український Конгресовий комітет Америки як центральний представницький орган українців у Америці був заснований 24 травня 1940 року на першому конгресі українців Америки у Вашингтоні. Сьогодні ж Ілінойський відділ Українського Конгресового комітету Америки відзначив золотий ювілей – 50 років від дня заснування. Історія нам розповідає про те, що ще у 1949 році у Чикаго було створено Лігу американців українського походження, яка діяла під керівництвом Українського конгресового комітету Америки. Головою був Іван Дужанський, а згодом Володимир Нечай. Серед патріотів, відданих громадсько-політичним справам, на жаль, часто доходило до непорозумінь і суперечок, які послаблювали діяльність організації як у Чикаго, так і у цілому по Америці.
за політизованість бандерівців, мельниківців, угаверівців свідчить про поляризацію української імміграційної політики. В Українському конгресовому комітеті Америки виникали кризи і опозиції через тенденцію до опанування керівних органів окремими політичними групами. Намагання оздоровити ситуацію в УКК були увінчені успіхом. І нарешті, після довгих перемовин, у 1974 році було створено відділ в Іллінойсі. Найкращим свідченням загальноукраїнського характеру відділу є витяг із його статуту. Цитую. Забезпечити усі можливі засоби підтримки в боротьбі українського народу за відбудову вільної, незалежної і демократичної держави. Очолювали відділ відомі громадські діячі – це доктор Юліан Куляс, Михайло Панасюк, доктор Мирослав Харкевич, інженер Орест Бараник, Павло Бандрівський, Ігор Дячун. А з минулого року вперше у Чикаго булава влади перейшла до рук молодої енергійної лікаря громадської діячки Марії Дмитрів-Капеняк. І сьогодні, 21 січня 2024 року, наша громада у Чикаго під керівництвом УКК відзначила одну із найважливіших дат нашої історії – День Соборності України. 22 січня 1919 року у Києві на Софіївській площі пройшли урочисті збори, на яких був проголошений акт воз'єднання земель Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину велику Україну. У цей день роком раніше, 22 січня 1918 року, було прийнято четвертий універсал Української Центральної Ради, яким проголошувалася повна незалежність УНР. Української Народної Республіки. І саме цей документ став необхідним підґрунтям для подальшого прийняття акту Злуки. Минуло ціле століття, а Україна й далі у огні, і далі виборює незалежність. Страшна кровопролитна війна Московією триває 10 років. І сьогоднішня подія є нагадуванням світові, зокрема американським конгресменам, про не лише історичний символ об'єднання країни, а як загальний орієнтир майбутнього, адже саме суспільна, духовна і територіальна єдність України є найважливішою умовою для розбудови держави. Під час офіційної частини заходу до присутніх з промовами звернулися президент Українського конгресового комітету Америки відділу в Іллінойсі доктор Марія Дмитрів-Капеняк, конгресмени Майкл Квиглі, Раджа Крішнамурті, Дені Девіс. Виступи супроводжували оплесками. Також приємно було почути гостей з Нью-Йорку, журналіста-політолога Андрія Добрянського та постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй Сергія Кислицю. І серед присутніх представників української громади міста Чикаго, штату Іллінойс, федеральних та місцевих законодавчих і виконавчих органів влади Сполучених Штатів Америки, консульського корпусу міста Чикаго, зокрема, був генеральний консул Польщі, також генеральний консул України у Чикаго Сергій Колядов, консул Євген Дробут, захисники воєнно-збройних сил України, які знаходяться на лікуванні тут у Чикаго після поранень. На жаль, війна триває. І у кожному виступі занепокоєння, обіцянка продовжувати підтримувати Америкою України. З великою увагою слухали доповідь головного доповідача Сергія Кислиці. Фактично, це був екскурс в історію кризи діяльності Організації Об'єднаних Націй, як головної глобальної інституції, що не змогла нічого зробити, щоб захистити Україну, уберегти від зухвалого зневаження Рашкою статуту організації, який формувався за підсумками Другої світової війни, завчасно стримати агресора. Але, як то кажуть, вода камінь точить, і нарешті минулого року Генеральна асамблея проголосувала за резолюцію, яка засуджує Росію тільки минулого року і формулює рамки майбутнього миру на проукраїнських умовах.
Посол України при ООН Сергій Кислиця розповів про гуманітарну допомогу та витіснення Росії з керівних органів та структур Організації Об'єднаних Націй. Зрештою, це все відбулося не без його участі. Приємно відзначити, що активно до підготовки та проведення події спричинилася Марта Фаріон, президент фундації Києво-Могилянської академії в Америці, і члени ради директорів фундації. Це Мотря Мельник, Марко Супрунюк, молодий аналітик, фінансист, ведучий програми. А як працівник і ведуча радіопрограми «Українська хвиля», я маю за честь поділитися з вами інформацією про активне ділове життя нашої громади в Чикаго і, власне, учасницею якого я була сьогодні. Тож, обнімімося, брати мої, єднаймося в ім'я перемоги. Завтра 105-та річниця акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, багатовікової мрії українського народу про власну державу. Світанку я пішов солдати, не співаю я пісень, а ношу кашкета, бо найкраща музика у мого кулемета. Радіо «Українська хвиля», і часто у своїх радіорозповідях я звертаюся до українського Чикаго, зрештою, для того є «Українська хвиля». І безпідставно. Саме у нашому місті зупинялися особистості, що залишили свій слід в українській історії. І я хочу зробити для вас маленьке відкриття, не лише для парафіян Українського православного собору Святого Володимира у Чикаго, але й для всіх, хто цікавиться долями артистів Української республіканської капели під керівництвом Олександра Кошиця. Отож, нещодавно про їх перебування у Чикаго я вже розповідала на наших програмах, і ось натрапила у спомені протоієрея Павла Корсуновського, який, як тепер мені стало відомо, був не лише солістом капели,
Але у 1942 році, а також 43-му і 44-му році був сотрудником парафії Святого Володимира у Чикаго. І саме його голосом 22 січня 1919 року було озвучено у Києві проголошення акту Соборності українських земель. Тож першими на Софіївську площу прибули залізничники з великим національним стягом, на якому були виписані слова «Слава українським героям». Це прототип героям «Слава». Отож, це спомини протоієрея Павла Корсуновського, який служив у соборі Святого Володимира. А зі спогадів Льонгена Ценгельського про те, як проголошувався акт соборності, дізнаємося, що дзвони усіх церков гуділи без зупину. Від Дніпра гриміли раз по раз сальви кріпосних пушок, а народ у воодушевленню кричав «Слава Україні! Слава козацтву! Слава галичанам! Слава директорії! Слава! Слава!» Учасник дійства, тодішній священнослужитель Київського собору Святої Софії, отець Павло Григорій Корсуновський, згадує – коли акт Злуки був довершений, то з грудей 250-тисячної товпи вирвалося могутнє «Слава Україні!». 7 травня 1924 року хор Кошиця закінчив свій контракт. Артисти залишилися в Північній Америці, а нащадок старого священичого роду з ранньої молодості присвятив своє життя українській церкві. Революція 1917 року втягнула отця Корсуновського у вир боротьби за автокефальну церкву, і він став піонером українського православного руху в Америці. 13 лютого 1924 року, відпливаючи з хором Кошиця з Нового Орлеану до Гавани на Кубі, з радістю сприйняв звістку про те, що православні українці Америки вітають свого владику Іоанна Теодоровича, який прибув тоді до Нью-Йорку. І вже 17 травня 1924 року владика Теодорович з протоієреєм Павлом Корсуновським прибули до Чикаго, де у маленькій церкві на вулиці Ірі, тоді де містилася ця церква, що тепер називається Церква Володимира, 18 травня відбулося перше урочисте богослуження. Він став голосом народу, дописуючи у часописи, а своєму щоденнику залишив запис. «Навіщо Євангелія і ріжні добрі книжки, коли вони самі по собі, а чоловік сам по собі?» Народився наш герой в Чигирині у 1884 році, а помер в 1949 у Тефті, що в Каліфорнії, де й похований. Ось така історія людей, які жили і ходили тими вулицями, де зараз живемо і ми з вами. Радіо «Українська хвиля» для українського Чикаго.
Ви слухаєте українську хвилю і зараз про погоду. Якою ж буде погода у Чикаго в найближчі дні? У понеділок мілива хмарність, 34 градуси в день, 32 вночі. Вівторок, середу, четвер буде хмарно, а також синоптики обіцяють мокрий сніг. У вівторок 33, у середу 35 і в четвер буде 41 градус за Фаренгайтом. У день. У п'ятницю знову ж буде хмарно, 38 в день, вночі 31. У суботу і неділю мінлива хмарність. У суботу 38 в день, 33 вночі. У неділю 37 в день, 30 вночі. Ось така погода чекає на нас у найближчі тижні. А зараз переходимо до вістей. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готові провести вибори під час воєнного стану. Але є умова. Як повідомив президент в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News, вибори відбудуться, якщо вдасться подолати ті перешкоди, які заважають голосуванню в умовах війни. Ось моя вам відповідь. Якби я зміг зробити це завтра, я б зробив це завтра. Нам треба змінити обставини та закон, сказав він, коментуючи ймовірність проведення виборів. Також Зеленський додав, що вибори президента відкликаються не з його примхи, а на вимогу закону. Українське законодавство забороняє не президенту проводити вибори, а всім інституціям загалом. Крім того, залишається питання про те, як проводити вибори на окупованих територіях. Навіть якщо це можна було б зробити, що робити з окупованими територіями і як провести вибори, якщо у нас понад 6 мільйонів людей за кордоном, а формату онлайн-виборів, на жаль, немає, сказав Зеленський. І російський диктатор Володимир Путін прагне окупувати всю територію України і ніколи не хотів миру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю британському телеканалу Channel 4 News. Крім того, український лідер наголосив, що не уявляє підписання мирної угоди, згідно з якою тимчасово окуповані території Донбасу і Криму відійдуть до Російської Федерації. Якщо ми хочемо зупинити Путіна, якщо світ не хоче, щоб це повторилося, щоб не було цієї агресії через кілька років, то краще упоратись з нею тепер, сказав Зеленський. Він також додав, що мир у Європі можливий лише після того, коли всі затямлять, що Україна справді є незалежною. Водночас президент визнав, що, звичайно, краще знайти політичний шлях повернення нашої незалежності. Як повідомив Уніан, раніше президент Росії Володимир Путін нарешті зізнався, що він завойовує, а не звільняє, як він казав, Україну. Під час зустрічі з очільниками муніципалітетів диктатор випадково промовився, підтвердивши, що міфічна версія звільнення України є брехнею. Спроба спонукати нас відмовитись від тих завоювань, які ми реалізували за останні півтора року, ну це неможливо. Всі розуміють, що це неможливо. І правлячі кола в Україні розуміють, і західні еліти розуміють, заявив Путін. А тепер повідомлення з фронту. На фронті сьогодні відбулось 59 бойових зіткнень. Найбільше ворожих атак 14 захисники відбили на Авдіївському напрямку, йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Загалом протягом доби ворог завдав 4 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснивши 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військових та населених пунктах. Також ворог не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так противник здійснив 6 безуспішних штурмів позицій українських військ.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу противника, озброєння і військової техніки. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному пункту управління, 3 артилерійських засобах та 1 засобу протиповітряної оборони противника. І сумарні орієнтовні втрати противника на 697-й день війни. В особовому складі приблизно 377 тисяч. Ворог втратив 331 літак, 324 гелікоптери, 6191 танк, 11 477 бронемашин, 8 882 артилерійських системи, 656 засобів протиповітряної оборони, 969 реактивних систем залпового вогню, 11 876 автомобільної техніки і цистерн спальним, 23 кораблі та катери і 6 938 оперативно-тактичних безпілотників. У ніч на 21 січня в Росії повідомили про вибухи в кількох регіонах Тульської, Смоленської і Орловської областей, а також Ленінградської області. Найбільш руйнівним стали вибухи у порту Усть-Луга Ленінградської області, звідки транспортують природний газ. Російська влада стверджує, що в одних випадках причиною послужили атаки українських безпілотників, інших, як у випадку Усть-Луга, повідомляли про вибухи без вказання причини. Спершу російська влада запевняла, що атаки не досягнули своїх цілей або були не надто руйнівними. Хоча у соцмережах публікують фото і відео вогню і великих спалахів у усіх 4 регіонах. Але у випадку терміналу вже відомо, що пожежа мала серйозні наслідки та підірвала роботу підприємства. Українська влада поки що відповідальності за вибухи на себе не брала. Найбільше постраждав термінал великої газодобувної російської компанії «Новатек», що розташований у порту Усть-Луга Ленінградської області. Губернатор області Олександр Дрозненко підтвердив, що там велика пожежа, хоч він запевнив, що евакуацію провели і персонал не постраждав, а за 6 годин написав, що пожежу локалізували. Причину пожежі він не назвав, натомість голова Кінгисеппського району Юрій Заплатинський заявив, що причиною стали 2 вибухи. Раніше вночі місцеві мешканці повідомляли у соцмережах, що чули звуки прильоту безпілотників. Петербурзьке видання «Фонтанка» з посиланням на свої джерела писало, що 2 безпілотники направлялися до Петербургу, але потім змінили курс і пішли на порт. Але ані Міністерство оборони Росії, ані українська влада цю інформацію не коментували. Згодом сьогодні о півдні «Новатек» визнав, що пожежа стала наслідком зовнішнього впливу. У компанії заявляють, що технологічний процес на терміналі зупинили, створили оперативний штаб з ліквідації наслідків, постраждалих наразі немає. Керівник моніторингової групи по санкціях та свободі судноплавства Андрій Клименко стверджує, що пожежа сталася в терміналі з перевалки газового конденсату. Неподалік розташований нафтовий термінал Роснефті, термінал з перевалки сірки та вугілля. Порт розташований майже за 1000 кілометрів від українського кордону. Лише за кілька днів до того, 18 січня, у тій же Ленінградській області вже були вибухи на нафтобазі, і тоді Україна визнала, що йшлося про атаку її дронів. Зокрема, міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин на панелі в українському дому в Давосі заявив, що Петербург вразив дрон українського виробництва, який подолав відстань у 1250 кілометрів. І у інших російських регіонах, менш віддалених від України, вночі також звучали вибухи. У більшості випадків Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що йшлося про українські безпілотники, але запевнило, що їх збили, і ніякі збитки вони начебто не завдали. Про вибухи повідомили, зокрема, у Тульській, Смоленській та Орловській областях. Ці повідомлення підтверджувалися відео вибухів спалахів у соцмережах. Водночас в мережі повідомили, що ціллю безпілотників у Тулі стало оборонне підприємство «Щегловський вал», де виробляють зенітно-ракетні комплекси «Панцир». Російська влада заперечує, що в регіоні постраждала якась інфраструктура, але Суспільне з посиланням на джерела в українських спецслужбах стверджує, що влучання було і ціллю був саме «Щегловський вал». Джерела видання підтверджують також нічні атаки в Смоленській та Орловській областях. Офіційних підтверджень поки що не було. А на фронті триває навала мешей та щурів.
У значній мірі це є наслідком самої ж війни, яка створила для гризунів надзвичайно сприятливі умови розмноження. Про це в інтерв'ю CNN розповів науковець-співробітник Національного музею історії України Ігор Загороднюк. Озимі культури, посіяні восени 2021 року, у багатьох місцях не були зібрані в 2022 році і дали щедрий самосів. Миші, які розплодились на ньому, пережили дуже теплу зиму і продовжили збирати новий урожай, сказав він. Тож, за словами науковця, бойові дії відлякують природних хижаків, що зазвичай полюють на гризунів. На жаль, проблема з засиллям мишей в окопах і бліндажах не обмежується естетичними незручностями. Крім того, що ці тварини можуть бути розносчиками небезпечних хвороб, вони також завдають шкоди військовому та електричному обладнанню. Ігор Загороднюк попереджає, що певний час ця проблема буде погіршуватися надалі, оскільки в умовах зими миші лізуть у теплі бліндажі гріти. Він зауважує, що військове керівництво повинно знайти системне рішення проблеми, не доводячи ситуацію до тієї, що була під час Першої світової війни. Тоді проблеми щурів у окопах так і не змогли вирішити до кінця війни. Як пишуть засоби масової інформації, через навалу щурів та мишей на фронті солдати почали мобілізацію котів. У мережі з'явилася велика кількість відеороликів, яких українські бійці показують, як в окопах розбігаються миші, щурі і навіть змії. Вони заважають спати, а також гризуть все, що потрапляє на їхньому шляху. З аналогічною проблемою стикаються і російські загарбники. Як зауважують фахівці, демографічний вибух у мишей стався саме восени 2023 року. Британська розвідка повідомляє, що у росіян навіть почалися випадки захворювань, які розносять гризуни. А Україна розпочала будівництво власної оборонної лінії, яка за задумом повинна зупинити російське вторгнення. Про це пише видання The Telegraph. За даними видання, вона складається з трирівневої системи траншей, танкових пасток, опорних пунктів і масованого замінування. Таке укріплення проходить неподалік Авдіївки, Лимана і Куп'янська. Найбільш потужна лінія оборони навколо Чернігова, щоб унеможливити новий наступ на столицю. Головна перевага цієї системи захисту в тому, що вона дозволяє не лише утримувати зайняті позиції, але й просуватися вперед нашим захисникам. Тому лінія фронту буде гнучкою. Метою України на 2024 рік, зважаючи на все, є поповнення своїх постраждалих у боях сил і відновлення наступальної бойової могутності напередодні наступного року, йдеться у статті. А тепер повідомлення із Сполучених Штатів Америки. Скандальний екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обіцяв у разі перемоги на виборах зупинити війну в Україні ще до своєї інаугурації. Про це він сказав на зустрічі з прихильниками у штаті Нью-Гемпшир. Ще до того, як я зайду в овальний кабінет і за деякий час після того, як ми виграємо президентські вибори, я врегулюю цю жахливу війну між Росією та Україною. Я її врегулюю. Я знаю Путіна, я знаю Зеленського дуже добре, я знаю обох. Ми врегулюємо це кровопролиття там. Відновимо мир за допомогою рішучості, заявив скандальний політик. За словами Трампа, Європі доведеться збільшити витрати на Україну рівною мірою зі Сполученими Штатами Америки. Зараз же вони несумірні. Він дорікнув Європі, що дала Україні у 10 разів менше грошей, ніж Сполучені Штати Америки. За словами Трампа, раніше президент України Володимир Зеленський висловився про заяви Трампа щодо війни. За його словами, деякі радикальні голоси в лавах республіканської партії напружують українське суспільство. Передача заморожених російських активів Україні мала б великі дипломатичні, економічні та правові вигоди для цивілізованого світу. Про це у своїй статті для Financial Times пише колишній президент Світового банку Роберт Зелік. Він зазначає, що поки Україна намагається вижити під невпинним наступом Росії, країни Великої Сімки все ще обговорюють передачу Києву заморожених російських активів. Деякі вагаються через передбачування ризики для фінансової стабільності, інші заявляють про юридичні занепокоєння. Ті, хто сумнівається, значно перебільшують ці побоювання та не в змозі зважити стратегічні переваги цього кроку. За його словами, якщо хтось схвалює надсилання зброї для боротьби з російськими солдатами, здається дивним ухилятися від передачі
російських активів українським жертвам. При цьому мало ймовірно, що західні країни відправлять заморожені мільярди назад до Росії. І треба думати, як можна конструктивно використати резерви. Політики рідко знаходять можливості, засновані на здоровій політиці, хорошій політиці та переконливих етичних цінностях. Путін продовжує безжально нищити Україну. Велика Сімка та інші партнери повинні перестати зволікати і замість цього використовувати очевидний економічний інструмент, щоб допомогти нації протистояти, резюмував Зелік. Заморожені активи Російської Федерації можуть стати легким фінансуванням України. Про це заявила спецпредставник Сполучених Штатів Америки з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. При цьому, за її словами, для ухвалення відповідного рішення повинна бути консолідована позиція всіх країн-членів Великої Сімки. Між тим, Європейський Союз повільно вирішує питання використання активів Російської Федерації, адже низка країн остерігається. Так, за інформацією Financial Times, чиновники у Бельгії побоюються, що країна може виявитись не найкращим посередником. І на завершення випуску. Десятки тисяч людей сьогодні, 21 січня, знову вийшли на вулиці по всій Німеччині, щоб протестувати проти ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» і її антимігрантської позиції. Зокрема, у Мюнхені число охочих взяти участь у демонстрації було настільки значним, що організатори були змушені скасувати марш із міркувань безпеки. За словами організаторів, до демонстрації прийшли щонайменше 50 тисяч людей, що вдвічі більше, ніж було зареєстровано. Протягом останнього тижня німецькі міста охопили масові протести проти ультраправих. Мітинги почалися через кілька днів після виходу журналістського розслідування, в якому йшлося про зустріч нових правих екстремістів і політиків із ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», на якій обговорювалися плани депортації мільйонів мігрантів з Німеччини. 20 січня щонайменше 300 тисяч людей вийшли на вулиці у містах Німеччини, щоб висловити свій протест проти ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» і підтримати демократію. Цим повідомленням закінчую вісті. І пам'ятайте про те, що 21 січня 1990 року відбулася одна із найбільш масових акцій сучасності в Європі – це символічний ланцюг єднання. Українська хвиля від Києва до Львова як знак вшанування проголошення акту злуки між УНР та ЗУНР у 1919 році. Полудень того ж пам'ятного недільного дня тисячі українців з'єдналися в обіймах і думках, і бажаннях, і мріях про соборну Україну. І отож, у переддень Дня Соборності сьогодні Міжнародний день обіймів. І згадаємо великого кобзаря, який звертається до українців з вічним і актуальним сьогодні посланням єдності. «Обнімімся ж, брати мої». Коли як коли, але в теперішню хвилю усі ми повинні становити одну родину, повинні відчути, що ми браття, сини однієї матері. І в наших серцях повинна жити одна ідея. Нами повинно керувати одно змагання, а це збудування самостійної української держави. Слава Україні! Так, неочікуваний зорепад і ласкава ніченька припливай з того берега. Що не так і чому ти хочеш я втекти? І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти. І за руку тебе мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг. Я за руку тебе мої сни заберу назавжди. Дізнатись як, що на серці у коханої казкою наші дні пролетіли немов птахи. Цілував, обіймав під зорями тебе. Обіцяла лиш моя, що не розлив вода вітру на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко тільки я, тільки ти.
preceding program, Ukrainian Wave, was paid for by Maria and Mikhailo Klimchek and guests. This is Access Radio Chicago, WSBC Chicago.